За вечірніми зведеннями зі штабу АТО троє українських армійців дістали поранення в зоні бойових дій на сході України. Протягом дня бойовики здійснили 30 обстрілів. Нападники вели вогонь неподалік Валуйського на Луганщині. На Донецькому напрямку з великокаліберної зброї були по Авдіївці і Луганському. З БМП по Зайцевому приморські рубежі терористи атакували найбільше. Найбільше їх було на Маріупольському напрямку, де ворог по укріпленням неподалік Мар'їнки вів вогонь зі стрілецької зброї, гранатометів, а згодом долучив міномети калібру 82 мм і танк. Гранатомети різних систем та великокаліберні кулемети російські терористи використовували поруч Широкіно Гнутово Водяного. Мар'їнка, Красногорівка – найбільш обстрілювані на Приазов'ї позиції, повідомили в штабі АТО. Атакувати бойовики почали рано вранці, били по житлових кварталах. У Мар'їнці частково зруйновано один із приватних будинків, ніхто з людей не травмувався. Поліцейські Донецької області зафіксували наслідки обстрілів. Утром почався обстріл доволі таки рано, 5:30 почала працювати БМП, міномети, танк, походу, виїжджав теж. Вони в основному провоцирують, тут поки ми дадимо відповідь. Вон терикон у нас тоже, они там стоят. За него беха выезжает. Потом уже начинают насыпать. А мы им насыпаем. Перекрикиваемся тоже с ними во время боя. Вот за этой фермой они выходят 400 метров. Мы их можем достать, в принципе. На Луганщині зникли троє чоловіків. Від учора вони не виходять на телефонний зв'язок. У поліції припускають, потрапили в полон. Речниця обласної поліції Тетяна Погукає повідомила, що машину, в якій їхали батько з сином та ще один хлопець, знайшли покинутою на узбіччі в районі населених пунктів Боброве та Борівське. Чоловіки були одягнені в камуфляжну форму. Поліції думають, можливо, це й привернуло увагу бойовиків. Нині військовики та поліцейські з'ясовують, де можуть бути зниклі.